Кількість протитанкових ракетних комплексів «Стугна» на Донбасі необхідно збільшити. Про це напередодні заявив Петро Порошенко. Президент зазначив, що особисто переконався в ефективності цього озброєння. «Стугна-П» відрізняється від американських «Джевелінів» більшою дальністю ураження. В українського ПТРК вона становить до 4 кілометрів. «Стугна» може пробити броню до 80 сантиметрів завтовшки, а також вразити броньований танк і поцілити у вертоліт.